Вітаю всіх на каналі «Нова Волинь». В ефірі передача «Тема дня». У весняно-літній період разом із буянням природи активізуються і всілякі комахи. І далеко не всі вони безпечні для людини. Сьогодні на цю тему ми говоримо із заступником головного лікаря з медичної частини Волинської обласної інфекційної лікарні Русланом Морочковським. Вітаю, Руслане Семеновичу. Тож, які комахи цього періоду відносяться до списку небезпечних і яку загрозу вони несуть собі для здоров'я людини? В першу чергу це кліщі різні і також комарі. Тому що як одні, так і другі нападають на людей, смокчуть кров і одночасно можуть передавати різні інфекційні захворювання. Я знайшла таку інформацію, що у наші дні приблизно кожен шостий з тих, хто заразився якоюсь хворобою, був інфікований комахою. Які ж механізми зараження і способи перенесення інфекцій комахами? Ну, якщо казати про комарів, то комарі, ну, взагалі для них всіх характерно це так по медичному трансмісивний шлях інфікування. Тобто за рахунок того, що смоктання крові, під час смоктання крові відбувається передача збудника від комахи до людини. Ну, а на людину можуть нападати, якщо говорити про кліщів, то не лише дорослі особини, а також і попередні стадії розвитку кліща, це і лічинки, і інші форми, які також є заразні. Чому? Тому що кліщі можуть передавати збудників захворювань своєму потомству. Тобто основний шлях зараження – це через укуси цих комах. Серед живих істот, які населяють нашу планету, клас комах є найчисленнішим. Серед них, як ви сказали, вже кліщі. Чи були вже звернення до інфекціоністів з укусами кліщів цього року? І яка ситуація спостерігається в порівнянні з минулими роками? Ну, до нас звертаються з укусами кліщами постійно. І цього року так само. Були цього року звернення з хворобами, пов'язаними з укусами кліщів, але самі укуси відбулися в попередні роки і рік. Чому? Тому що деякі захворювання, які передаються кліщами, вони можуть мати різні стадії, які розтягуються в своєму перебізі на роки. Тому до нас звертаються з наслідками вже, коли укус відбувся і раніше. Цього року також були звернення, але цього року це поодинокі випадки, тому не можна казати, що в нас зараз було досить багато хворих, в яких хвороби виникли після укусів кліщами. Медики стверджують, що все-таки цього року вже, я чула таку інформацію, що вже у Києві протягом цього періоду звернулося вже майже 30 людей. В порівнянні з періодом минулого року до цього періоду не звернувся ніхто. З чим це пов'язано? Коли кліщі найактивніші? Ну, ми можемо, чому цього року більша активність кліщів, чому почали звертатися? Ну, зверталися в зв'язку з укусами кліщами не обов'язково, що в них були вже інфекційні, ну, якісь хвороби, а власне сам факт присмоктування кліща. Яке у нас було, яка зима була, яка весна і яка осінь. Тобто у нас зовсім, ну, в порівнянні з іншими роками досить було тепло ці періоди року. У зв'язку з цим і активність кліщів була раніше. Ще слід відмітити те, що кліщі мають, особливо, що характерно для Волині, два таких піка активності. Це кінець, ну, квітень-травень місяць, початок червня місяця і кінець серпня-вересень місяць. Чому? Тому що, ну, для них характерно, що вони не люблять дуже високу температуру і посушливе повітря. Найбільш тяготіють до їхня активність більше вираженіше, коли температура не дуже висока і вологість більша. Тобто якраз в ці періоди року і відбувається їхня підвищена активність. Чим небезпечний укус кліща? Сам по собі укус кліща, ну, як і будь-якої комахи, сам укус може бути небезпечний тим, що
може відбутися інфікування ранки в місці присмоктування, тобто це може виникнути банальні якісь інфекційні захворювання по типу чи гнійничкових проблем, чи там фурункула, чи ну навіть і в деяких випадках при розчісуванні місця ураження може там виникнути і бешиха. Але крім того, кліщі несуть в собі багато різних і вірусів, і бактерій, які можуть передавати під час присмоктування. Це може викликати досить багато захворювань. Для Волині є ендемічною зоною по кліщовому енцефаліту, по хворобі Лайма, гарячка західного Нілу, тулеремія, марсельська гарячка, що можуть передавати кліщі, ще там марсельську таку гарячку, кліщовий тиф, везікульозний рікетціоз, тобто досить їх багато тих захворювань, які можуть бути спричинені укусом кліща. Давайте, будь ласка, більш детальніше поговоримо про ці захворювання, які основні симптоми їх. Кожне захворювання має свої типові і нетипові симптоми. Більш все ж таки розповсюджений, частіше зустрічається у нас хвороба Лайма. Для неї характерно три стадії розвитку захворювання. На ранній стадії це ураження шкіри у вигляді ерітеми, яка збільшується в розмірах. На другій стадії можуть уражуватись нервова система і серце. Третя стадія характеризується ураженням вже суглобів. Кліщовий енцефаліт має також різні форми перебігу. Від звичайної, здавалося б, банального підвищення температури тіла по типу респіраторної інфекції до тяжких уражень центральної нервової системи. Енцефаліт, паненцефаліт, захворювання, яке перебігає по типу поліоміеліту, тільки переважно уражується верхній плечовий пояс. Інші хвороби, якщо казати, те, що реєструється ще на Україні, тулеремія може також передаватися кліщами. Тут це йде загальне захворювання зі збільшенням лімфатичних вузлів недалеко від місця укусу. І всі вони супроводжуються симптомами інтоксикації, підвищенням температури, в деяких випадках можливо і марення. Тобто кліщі можуть бути джерелом багатьох захворювань, і в тому числі таких, які несуть серйозну небезпеку для життя людини? Так, будь-яка хвороба може перебігати в різній формі, в легкій і тяжкій. Тобто сама по собі захворювання може страшно називатися, але перебігати легше. Кліщі, звісно, можуть бути інфікованими багатьма і вірусами одночасно, і вірусами, і бактеріями, і все це одночасно передати людині. Яке вже, власне, захворювання виникне, може виникнути всі 3-2 захворювання, тільки клінічна картина в них буде трохи стушовуватися, не відповідати класичній. Тобто один кліщ може бути збудником кількох захворювань і вкусивши людину? Причиною виникнення захворювання багатьох. Людина може захворіти всіма цими ж хворобами одночасно? Так. Правда, для кожної хвороби свій інкубаційний період характерний. Тобто, можливо, якась інфекція виникне раніше, через який час пізніше виникне інша інфекція. Може нашаруватися одна на іншу. Тобто, можливо, і таке. Чи можна сплутати симптоми захворювання від укуса кліща з іншими хворобами, з якими людина не поспішає до лікаря і втрачає час, який, я розумію, в цьому випадку є дорогоцінним? Я вже казав, що можуть бути такі гарячкові форми при кліщовому енцефаліті, коли захворювання перебігає по типу респіраторної вірусної інфекції, на тому може закінчитися, а може і далі прогресувати з ураженням нервової системи. Тобто це характерно по перебігу для деяких інфекцій. Якщо говорити про хворобу Лайма, там можливо випадіння першої стадії захворювання, яка зустрічається лише не у всіх хворих, а менше ніж половини випадків з'являється ця ерітема, а хвороба прогресує відразу
до другої стадії з ураженням інших органів і систем, що, звісно, не зовсім насторажує навіть і хворого, і лікаря, який буде обстежувати пацієнта, що хвороби, власне, інфекційна, тому що можуть звертатися з хворобами серця, до кого йдуть до кардіолога, з хворобами нервової системи до невропатолога. І не завжди навіть пацієнт може згадати про те, що колись там відбувся той укус кліща. Або не звернути увагу. Чому? Тому що якщо на людину нападають не дорослі особи, не кліща, а в ранній стадії, то не завжди і помітно, вони менші. Самі по собі в розмірах, коротший період часу смокчуть кров, інші по забарвленню, і людина може просто не помітити, що воно відбулося, це сам укус. Тобто, якщо не почати лікування вчасно, це може призвести до важких наслідків. До кого ж лікаря потрібно звертатися при укусі кліща? Ну, в першу чергу, я так вважаю, що треба звернутися до хірурга для того, щоб того кліща витягнути. Частина людей, я розумію, що не всі йдуть в поліклініку, щоб цим займалися лікарі. Більшість пацієнтів самі його достають, але це можливо бути причиною того, що частки кліща, особливо його головний кінець, де знаходяться його слинні залози, вони лишаються в тілі непомітні. Тобто його повністю можуть одразу не витягнути. Ну, хірурги більш професійніше, то можуть витягти кліща зі шкіри і не лишивши там ніяких залишків. Тобто, в першу чергу, треба йти до хірурга. Далі бажано звертатися до інфекціоністів, які би призначили відповідне лікування чи обстеження. А до травматолога можна звернутися? Якщо травматолог, я так думаю, що можна, якщо травматолог дістає кліща, то... Тому що я читала поради, що звернутися до травматолога можна. Я так думаю, що будь-який хірург поліклініки може достати кліща, будь-який спеціаліст хірургічного профілю. Є комахи, які допікають своїм укусом, своїми болючими укусами і людям, і тваринам. Чому відчути, що вкусив кліщ, ну, не просто, це відбувається практично непомітно. Людина не відчуває ні болю, ні дискомфорту, як, приміром, від укусу від комара. Тому що це не тільки для кліщів характерно. Є інші комахи, які кусають непомітно людину, так скажімо, клопи. Це лише в людей, в яких є якась алергічна реакція, то вони відчувають, що був укус клопа. Просто під час укусу кліщ вводить специфічну анестезуючу речовину, і тому не відчувається, що є укус. Вони вприскують якусь обезболюючу таку речовину, так? Так. Дуже важливо знати, які заходи необхідно вжити для видалення комахи і профілактику ускладнень. Якщо вже кліщ укусив, як же потрібно діяти, якщо немає змоги відразу звернутися до лікаря? Ну, видаляють кліща. Переважно це самостійно, якщо видаляють самостійно, бажано це робити не руками, бажано робити це стерильним, ну, доцільно робити стерильним інструментом, пінцетом або зажимом, поступово його викручуючи зі шкіри. Причому не можна робити різких рухів, витягувати, висмикувати кліща з шкіри, тому що вони тоді відриваються його черевце, а лишається головний кінець. І це важче його тоді дістати. Ну, є різні методи, ті, що, про те, що говорилося раніше, з нанесенням різних олійних речовин на кліща, що ніби що повинно було би закупорити специфічні пори в тілі кліща, через які він дихає. Ну, і кліщ нібито, до речі, стараючись... дійсно, готуючись до передачі, я знайшла зовсім різні поради. Одні радять капати олії, що він задихнеться. Ну, були такі, да, рекомендації, щоб і кліщ нібито повинен був вилізти, ну, спасаючи своє життя. Як воно насправді, ну, останні рекомендації різних товариств, особливо товариств, які вивчають захворювання, пов'язані з
які передаються через кліщів, то вони рекомендують лише хірургічний шлях видалення. Тобто не наносити ніякі жирові субстанції, там, не інші хімічні субстанції, які б вбивали б кліща. Чому, власне, що при... Ну, ви зрозумієте, що наука і далі, не тільки медицина йде вперед, але й інші науки, тобто досліджується і біологія так само, різні стадії ну, життя кліщів, і ну, прийшли до висновку, що під час отаких впливів на кліща він може і вміст шлунку, і вміст слинних залоз вприснути в тіло. Тобто це як просто агонія комахи. Є ще одна така порада, що щоб витягнути кліща, потрібно його припекти. Варто це робити чи ні? Я думаю, що не варто. Це те саме, що, скажімо, відірвати з нього черевце. Це, ефект буде той самий. Тобто чи... краще все ж таки його старатися викручувати пінцетом, доставати повільно або хірургічним шляхом. Ну і, звісно, якщо вже говорити постадійно, що далі робити, то це місце укусу кліща необхідно обробити якимось дезінфікуючим розчином. Розчином спирту чи іншим дезінфікуючим розчином. Чому? Тому що це є як ранка, через яку можуть проникнути інші хвороби, зовсім не пов'язані з кліщем. А що робити після того, як витягли зі шкіри кліща з самим кліщем? Ну, найбільш оптимальніше, звісно, щоб було, можна було б провести його дослідження на наявність тих чи інших збудників. Де це можна зробити? Ну, на Волині на сьогоднішній день це ні одна лабораторія не робить. Можна звертатися в Львівський науково-дослідний інститут епідеміології і гігієни, там проводяться дослідження, це у Львові. Але в рекомендаціях по наданню допомоги хворих там, з хворобою Лайма, ну, там вже включено і наслідки після укусу кліща, що робити, то звучать такі рекомендації, що в зонах, де є високий ризик зараження, тобто в ендемічних зонах, скажімо, хворобою Лайма, чи кліщовим енцефалітом, не обов'язково досліджувати власне кліща, а можна проводити превентивне лікування пацієнта, якого вкусив кліщ. Тобто без попереднього дослідження кліща. Волинь відноситься, в принципі, до ендемічних зон по кліщовому енцефаліту і хворобі Лайма, тому найбільш оптимальніше – це після укусів кліща, після його видалення – це провести превентивне лікування, яке є короткочасним і не є дороговартісним. Які зазвичай ліки прописують лікарі людині, яку вкусив кліщ? Ну, якщо мова йде за кліщовий енцефаліт і хворобу Лайма, то тут можна розглядати оце, власне, превентивне лікування. Є препарат ремантадин для профілактики кліщового енцефаліту і доксициклін, або інші антибіотики для профілактики хвороби Лайма. Але це тільки повинен приписати лікар ці ліки. Безумовно. В жодному разі самому не можна їх вживати. Скажіть, ви сказали, в Луцьку немає лабораторії, яка б досліджувала кліща. Кліща, так. Є у Львові є. Як може людина звернутися в ту лабораторію? Вона сама туди може звернутися чи через наших лікарів? Може звернутися до лікарів, які можуть виписати направлення для дослідження того кліща. Єдине, що це просто... Знову ж стоїть питання, що це треба кліща доставити, бажано доставити туди ще живим. Тобто, це питання в часі, терміновості, як то проводити. Ну, слід виходити, я думаю, не треба. Тут або, можливо, два випадки – це організовувати лабораторне дослідження на Волині на сьогоднішній день. Поки що раніше цим займалася санепідслужба. Або тут, знову ж таки, повторно організовувати це дослідження. Або виходити з рекомендацій, які признані в всьому світі. Це, власне, рекомендації американського товариства по вивченню захворювань, які передаються кліщами. Що в зонах з
високою захворюваністю на хворобу Лайма і кліщовий енцефаліт, доцільно не досліджувати кліща, а проводити превентивне лікування. Ліпше зразу пролікуватися і бути спокійним за своє здоров'я. Скажіть, ви вже сказали, що комарі також переносять не менше інфекційних захворювань, багато з яких не менш небезпечні. Так, так само комарі можуть передавати і ту гарячку західного Нілу, можуть передавати інші хвороби, скажімо, малярію, гарячку Зіка. От. І ряд інших захворювань, в тому числі і рикетіози, інші арбовірусні інфекції, яких є безліч тих інфекцій. Ну, якщо говорити за малярію, на сьогоднішній день в нас, можливо, тільки реєструвалися лише завозні випадки малярії, але в цілому ми бачимо, що відбувається зміна кліматичних умов, тому такі питання, можливість, що при виникненні завозного випадку, то можуть і розвестися свої власні випадки. Так, останнім часом все частіше привертає до себе увагу нова епідемія лихоманки Зіка, яку теж переносять комарі. Чи існує ця загроза в Україні? Загроза завозного випадку, звісно, є завжди. Чому? Тому що це може завести людина може захворіти в зонах, де він розповсюдження це захворювання. І якщо в нас специфічних таких комарів, які передавали би цей захворювання, чому? Тому що більшість вірусів, вони адаптовані до тої чи іншої комахи. Скажімо, якщо комарів є також багато видів, і не всі віруси можуть переноситися всіма видами комара. Тобто частина їх може переносити, частина – ні. Так і стосовно вірусу Зіка така сама ситуація. І чи можуть переносити інфекційні захворювання інші комахи – мухи, мурахи, мушкара? Можуть переносити, в першу чергу, якщо говорити за мух, комах, то це кишкові інфекції. Тобто вони на своїх лапках, вони бувають всюди, на своїх лапках можуть переносити різні бактерії, і внаслідок чого можуть виникати різні інфекційні хвороби з групи кишкових інфекцій. Деякі мухи, які нападають на людей, вони можуть, і тварин, людей, вони також можуть переносити деякі види захворювань, які трансмісивним шляхом. От, і крім того, слід пам'ятати, що деякі мухи, нападаючи на людей, вони вводять ці свої лічинки в отвір, який проробляють в шкірі. Тобто це може бути якась паразитарна інвазія в людини виникнути. Скажіть, люди пішли, наприклад, на природу, відпочили, покусали там комарі. Не завжди люди звертаються після укусів комарів до лікаря. Які симптоми повинні насторожити, що це дійсно після укусу комара виникло якесь захворювання? В першу чергу, це зміни в загальному стані людини. Тобто це підвищення температури тіла, якісь головні болі, м'язові болі, болі в суглобах, зміни у місці укусу, чи кліща, чи комара. Тобто треба спостерігати, чи відбуваються зміни, власне, на шкірі. Тобто тут також треба, помітивши ці симптоми, необхідно звертатися тоді до лікарів. А з профілактичною метою треба старатися уникати, щоб такі напади були. Яку ж можна провести профілактику, щоб попередити, не допустити до своєї шкіри, скажімо так, цих небезпечних вампірів, які несуть в собі суттєву загрозу для нашого здоров'я, життя? В першу чергу, це не відвідувати там ті зони, де можуть розповсюджуватися. Звісно, це так утопічно звучить, що не ходити в ліс. Це неможливо. Тому відвідуючи ліс, треба відповідно вдягатися. Тобто має бути одяг з щільним комірцем, прилягати щільно
в рукави рубашки, штанів, да, головний обір. Ну, скажімо, абсурдно, ну, трохи без, не є так, ну, небезпечно, скажімо, якщо ходити в шортах і в майці в ліс. Також відвідуючи ліс, це треба, якщо десь зупиняючись, відпочиваючи, треба сідати на місця, де немає багато трави і де немає багато заростів якихось кущів. Крім того, довго перебуваючи в лісі, треба періодично оглядати себе, чи нема кліща. Тобто попередньо, ще, тому що кліщ не зразу кусає. Кліщ певний період часу ще повзає по людині, шукаючи місце, де можна краще присмоктатися. Його можна вчасно зняти ще до присмоктування. І прибувши додому, то треба зняти весь одяг, його передивитися, себе передивитися, чи нема кліща на тілі. Одяг бажано попросувати, щоб знешкодити того кліща. І ще також, відвідуючи ліс, треба використовувати або і на природу, тому що не обов'язково в лісі кліщі. Треба використовувати різні репеленти, які би відлякували б комарів та кліщів. Вони допомагають і не є небезпечними для людини, так? Ну, є хімічні репеленти, які, скажімо, деякі з них не рекомендуються використовувати дітям до 6 років, а є природні репеленти, наприклад, там ефірні масла різних олій. Ефірні олії, так. Я читала, що анісова олія, так, допомагає від укусів комарів. Анісова олія, олія еквалібту, китайського лимонника, тім'яну, ну, те, що воно відлякує. Те, що має більш-менш якийсь різкий запах, воно може відлякувати. І на завершення нашої передачі буквально кілька слів. Не всі знають, що можна зробити щеплення як засіб профілактики інфекційних захворювань, які переносяться комахами. Трошки про це кілька слів. Що це за вакцинація, наскільки вона дієва і коли її проводити? Ну, якщо так говорити, є вакцини проти кліщового енцефаліту, які використовують, ну, їх переважно використовують в зонах, де найбільше захворюваність на кліщовий енцефаліт. І проводили таке щеплення в Ратнівському районі, коли був підвищено захворюваність на 95-96 роки. Тоді щепили деякі села Ратнівського району, і що зразу відчутно і суттєво зменшувало рівень захворюваності на кліщовий енцефаліт. Тобто це не є обов'язковим щепленням і не є щепленням, яке широко розповсюджене, скажімо, яке рекомендувалося би, скажімо так, як щеплення від грипу, чи від гепатиту, чи від там, дифтерії, чи кашлюку. Тобто це лише певним особам в певних зонах. Руслане Семеновичу, наша передача підійшла до завершення. Я вам дякую за корисну розмову. Впевнена, що наші глядачі скористаються вашими порадами. А всім нашим глядачам бажаю лише позитивних емоцій і лише насолоджуватися навколишньою красою. На все добре!